вас как? Я же уже один. Я переплачу, вибачайте. Все, я ж сказав, стоп! Вибачте, все! Ребят, передайте волонтерам, хай нікого більше не пускає. Волонтери. Вибачте, зала більше не пускає. Ми не можемо. В холі буде трансляція, будь ласка, в холі буде. Дайте вийти. Не заходьте, не заходьте. Немає куди. Не заходьте, немає куди. Я вас дуже прошу. Це небезпечно. Да, я зарегистрировался. Так, хлопцы, я тоже с бейджиком вышел. Ничего страшного, что ты говоришь? Послушай, ну там, ничего. Все любит, не, серьезно.